Вітаю, ми продовжуємо основний інформаційний вечір області. 17 листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених діток. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як виходжують у нас у місті тих, хто так поспішає побачити цей світ. І гостею нашої студії є завідувачка відділення постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру Вікторія Олексюк. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Якщо говорити про світову статистику і кількість передчасно народжених діток, так, в Україні, от на якому рівні перебуває наша держава? Взагалі щорічно в світі народжується приблизно 15 мільйонів дітей передчасно. Тобто один з 10 малюків народжується передчасно. І в популяції це приблизно 5-7% пологів, саме передчасних пологів, серед всіх пологів, які відбуваються. В нас в країні така сама статистика, ми приблизно 5%, і в нашій області так само приблизно 5% малюків щорічно народжується передчасно. Тому і взагалі в світі є тенденція до збільшення кількості передчасних пологів. Напевно, це можна пояснити зміною стилю життя, якоюсь урбанізації, інтенсивізації нашого життя. Тому кількість передчасних пологів щорічно збільшується. Найчастіше фактором для передчасних пологів є все-таки здоров'я мами, так, чи здоров'я малюка? От на що в першу чергу звертаєте увагу? Ну, найчастіше все ж таки є здоров'я мами причиною передчасних пологів. Це можуть бути дуже багато чинників, це інфекційні чинники, інші екстрагенітальні захворювання мами, при яких продовження, пролонгування вагітності неможливо. І хоч зараз абсолютно кардинально змінилося, зараз це має останні 10-15 років, кардинально змінилися підходи до ведення вагітності при загрозі передчасних пологів, але все одно, в першу чергу, це все-таки стан здоров'я мами. Тому і дуже важливо, щоб от кожна вагітність була бажаною, плановою, щоб мама кожна жінка, кожна майбутня мама піклувалася про своє здоров'я з молоду. А якщо говорити про малюків, так, от все-таки на які хвороби можуть вказувати на те, що треба все-таки робити кесарів розтин передчасно? Якщо говорити про ведеться моніторинг стану плода постійно. І при будь-яких ознаках зміни стану плода, погіршення стану плода, бувають ситуації, коли саме передчасні пологи відбуваються і за стану дитини. Тобто все ведеться, цілодобовий ведеться моніторинг плода. А взагалі, от до якого терміну так дітки вважаються передчасно народженими? Є якась певна світова статистика? Є критерії, є класифікація дітей, по якій вони розподіляються на доношених і недоношених. Тут береться до уваги в першу чергу термін гестації, і тобто термін самої тижнів вагітності. І з 2007 року ми перейшли на міжнародні, на нові критерії, нові для нас критерії реєстрації новонароджених. І ми живонародженою, життєздатною дитина вважається з 22-го тижня вагітності із маси 500 грам. І до 42-го тижня це взагалі новонароджені діти, і це нормальний термін вагітності, але 37-42 тижні – це доношені діти, а діти з 22-го тижня вагітності до 37-го тижня вагітності вважаються недоношеними. І от я ще раз хочу наголосити, що саме з 2007 року, з 1 січня 2007 року ми перейшли на європейські критерії реєстрації новонароджених дітей, і до цього часу вважалася дитина життєздатною з 28-го тижня вагітності із масою кілограм. І от саме з 22-го, з 1 січня 2007 року ми перейшли і виходжуємо таких от малюсеньких дітей. За 6 років існування відділення, так, от скільки таких діток виходили?
Якщо брати до кілограма, їх, звичайно, не так багато, тому що в середньому до кілограма в нашій області от з 2007 року народжувалось приблизно до 40 таких дітей. Зараз з кожним роком кількість дітей до кілограму, статистика трошки зменшується, їх народжується менше, саме завдяки зміні підходів до ведення вагітності. Тому що народження і виходжування такої дитини – це не є просто заслугою, наприклад, лікаря-неонатолога чи лікаря-педіатра. Це тут дуже важливий підхід до такої проблемної вагітності, мультидисциплінарний. Тобто лікарі різних спеціальностей беруть участь в тому, щоб і пролонгувати цю вагітність, провести максимально щадливі пологи, і вже потім додаються вже до цієї команди і неонатологи, дитячі анестезіологи. Тобто це і лікарі-акушери-гінекологи, і анестезіологи дорослі, і лікар-генетик при необхідності, і неонатологи, і дитячі анестезіологи. Тобто тут ціла команда лікарів, і плюс дуже велика участь в цьому процесі, і велика, ну, питома вага успіху належить медичним сестрам, які щоденно, цілодобово, денно і ночно за цими дітьми спостерігають, проводять всякі маніпуляції, навчають мам, що дуже є важливим, щоб мами брали участь в цьому процесі догляду за дитиною і виходжування. А є у закладі психолог? Співпрацює якось? Так, да, у нас в закладі є психолог, і це дуже добре, що в нас є така штатна посада, тому що стан мами після передчасних пологів, він є дуже складним. Дуже часто ці мами відчувають провину за те, що от я не змогла, я не зуміла родити здорову дитину, я якась не така, як інші. Тобто і цей от психологічний стан мами так само впливає на дитину, тому що мама і дитина дуже зв'язані між собою, і вони відчувають один одного. Тим більше в нас, ну не тільки в нас в закладі, це у всіх закладах родопомічних акцент іде на грудне вигодовування. І тому, коли мама перебуває в стані стресу, або мама нервується, мама стривожена, це все передається через грудне молоко дитині, тому що біохімічні процеси також змінюються, і, звичайно, в молоко дитини потрапляють оці речовини тривоги. І ця тривога мамина передається дитині, і звичайно, дитинка так само стривожена, і нам дуже складно працювати з такими мамами. Психолог нам допомагає. Ну, хочу сказати, що наші медичні сестри, практично кожна є психологом, тому що так як вони спілкуються з мамами, напевно вони найбільше з ними проводять часу. Так, вони дуже багато часу з ними, і мами їм довіряють дуже. Вони бачать, що вони вміють те, що не вміють мами. Мами поступово вчаться, і от в них така співпраця, така от дуже, і яка основана дійсно на довірі, і вони підтримують мам дуже сильно. Пам'ятаєте найменшу дитинку, яку вдалося виходити? Так, в нас є дві таких найменші дитинки. Одна дуже маленька по вазі, це 500 грам, але трошки з більшим терміном гестації. Зараз точно не пам'ятаю, але там приблизно було 30 тижнів гестації. І друга дитинка, яка з дуже маленьким терміном гестації, трошки більше по вазі. Це було 600 грам і 26 тижнів гестації. Це були обидві дівчинки, їх звати було Марія, тільки в одної було два імені – Марія Адалжина. Вона жителька Італії, мама італійка. Ми трошки всі вивчили італійську мову, починаючи з відділення інтенсивної терапії, де ця дитинка перебувала досить довго. І вона проживає зараз в Римі. Ми особисто не спілкуємось, але деякі наші медичні сестри спілкуються, присилають фотографії. Дитинці, по-моєму, вже більше 3 років, вона ходить в дитячий садочок, розвивається нормально. А 500-грамова наша Марія, вона жителька нашої області, вона приходить на наші щорічні зустрічі, ми її бачили вже не один раз. Так само дівчинка відвідує дитячий садочок, нормально все розвивається відповідно до віку. Тобто це дуже приємно, коли є такі моменти.
У вашому відділенні ми бачили такий стенд, так, з фотокартками малюків. От там кожна підписана, з якою вагою народилася, і потім поруч так само фотографія, ті, які ті дітки зараз. От я так розумію, що ви, ну, більшість сімей, так, ви з ними все-таки спілкуєтесь і підтримуєте стосунки. Да, підтримують і приходять до нас, і ми організовуємо щорічні зустрічі на свято малюка, так зване свято малюка, на Міжнародний день причасно народженої дитини, який відзначається 17 листопада, от який вчора відбувся саме. І ми так само зустрічались з нашими дітьми. І ці зустрічі, вони настільки надихають, вони дійсно дають поштовх потім для роботи, і хочеться знову працювати і жити, тому що деколи робота, ця складна робота, бувають і невдачі. Бувають деякі дітки, які залишаються не зовсім здоровими потім, залишається певний відсоток і інвалідізації таких діток є, хоч з змінами підходу, змінами стратегії до саме ведення вагітності, що я не раз говорила, і змінами нових, впровадженню нових стратегій виходжування таких діток, в нас результати зараз досить непогані. Взагалі і в нас, і взагалі в Україні, і в світі. Але все ж таки більшість діток мають проблеми зі здоров'ям в подальшому, так? Ні, не можу сказати. Більшість якраз немає, але певна частина має. Це можуть бути і проблеми з зором, проблеми з слухом, тому от в нас регулярно оглядає дітей офтальмолог. От я забула в цій мультидисциплінарній команді сказати. В нас регулярно, в нас працює в закладі невролог, який оглядає регулярно, і потім дітки ці спостерігаються в обласній дитячій лікарні і в нашого невролога. Тобто, ну, це трошки катастрофічне спостереження. В нашій області налагоджено не найкращим чином, але я сподіваюся, що найближчим часом ми це виправимо, і саме цей момент в нас буде налагоджений. А зараз зворотній зв'язок намагаємось ми з усіма підтримати, особливо з тими дітками, які були проблемними саме при перебуванні в нас в закладі, які були важкими за станом здоров'я. Таких ми взагалі намагаємось контролювати і тримати їх стан здоров'я, якось тримати руку на пульсі, скажімо так, їхнього здоров'я. У нас є здоров'я. Невеличкий відеоматеріал про ваше відділення. Я пропоную вам переглянути і тоді продовжити нашу розмову. Структури головного мозку не порушені, малюнок у нас гарний, шлуночки не розширені, без патологічних змін абсолютно. Добре. Добре. Маленька Анна Марія проходить чергове обстеження. Дівчинка з'явилась на світ з вагою 900 грам. Сьогодні їй майже 2 місяці. Уже скоро вони з мамою поїдуть додому. Процес виходжування був надто складним, говорить жінка. Зараз ми знаходимося вже на етапі виходжування. Дякуємо нашій завідуючій Вікторії Михайлівні. На сьогоднішній день ми вже 2 кіло 185 грам. От ростемо потихеньку. Дуже дякуємо усім медсестрам, усьому медичному персоналу. Цілодобово, незважаючи, чи втомлені, чи ні, завжди підходять, допомагають, виходжують наших крихіток. Пані Антоніна приїхала народжувати з міста Полонного. Жінка додає, те, що її дівчинка залишилась живою та здоровою, в першу чергу заслуга медичного персоналу. Дає, мабуть, Бог таких спеціалістів, кваліфікованих, які можуть виходити, знають, як вчасно, що підібрати медикаменти і, ну, і техніка так само, реанімація дуже хороша, все забезпечені з усім, цілодобово, лікар там. От. Людський фактор дуже багато. Так само нам тільки вчора зняли апаратуру, от, що було серцебиття видно було, і як дитинка дихає. Ну, без апаратури теж ніяк. І так само людський фактор падає, і вони знають, що вколоти, що зробити, як повернути дитинку. От. Це, як скажемо, така праця цілодобова, що низький уклін і щира подяка усім, що і, я ж кажу, 3 години ночі приходять і дивляться, і допомагають, і так само візьміть дитинка маленька, поставити той самий катетер, от нас взагалі він не було. Раніше терміну з'явилась на світ і маленька Емілія. Народилися ми 1,842 кг, втратили, але вже почали помаленьку набирати.
Тут дуже хороші лікарі. Ми попали в дуже нецінні руки, бо в місті нашому не знаю, що він з нами був. Уже 5 років працює медичною сестрою у відділенні постінтенсивного догляду Юлія Нечипорук. За збігом обставин дівчина сама народилась передчасно. Я також народилася передчасно, в терміні вагітності 27 тижнів з масою 1 кілограм. Лежала я з мамою в дитячій міській лікарні близько 2,5 місяців. Ну, це було, звичайно, на той момент набагато важче виходжувати, ніж зараз. Юлія додає, стати медиком мріяла з дитинства. Зараз свою історію розповідає усім матусям, які перебувають у відділенні. Таким чином вона надихає батьків вірити у позитивний результат. Розповідаючи батькам, яких діти до нас поступають з інтенсивної терапії, свою історію, одразу видно вогник на дії в їхніх очах, і хоча б дається їм якийсь ще додатковий шанс. Процес виходжування передчасно народжених надто дороговартісний, додає керівниця Хмельницького обласного перинатального центру Лариса Притуляк. І хоча заклад забезпечений досить непогано, медикаментів все одно не вистачає. Однозначно стоїть питання про забезпечення медикаментами для лікування цих діток, тому що в значній мірі, навіть при умові, що нам сурфактант, наприклад, це речовина, яка вводиться недоношеним діткам при незрілості легень, нам багато закуповувала держава, нам його не вистачає. Батьки його не купували фактично, але на сьогоднішній день надіємося, що знову отримаємо якісь державні поставки. Але крім цього препарату, який дуже дорогий, практично щодня виходжування дітей, це потребують великі кошти. З кожним роком змінюються підходи у виходжуванні таких діток, адже наука не стоїть на місці, впроваджуються нові методики та удосконалюється обладнання. І якщо говорити про людський фактор, то сьогодні у закладі працює досить сильна команда. Лікарі постійно удосконалюють свої навички та професіоналізм, відвідуючи різні конференції за кордоном. Тож нові знання є, а ось нового обладнання немає. Коли ми відкривались, оснащення, яке на той час у нас було, воно було відповідно до табеля оснащення, ми вважали себе дуже забезпеченими. Однозначно, пропрацювавши вже 6 років на цьому обладнанні, багато вже ремонтувалося, помінялись підходи до ведення цих недоношених діток, і ми багато чого потребуємо на сьогоднішній час в оновленні нашого технічного ресурсу. Надіємося, що в наступному році, коли запрацює співпраця закладу з Національною службою здоров'я, ми все-таки будемо отримувати можливість лікувати цих пацієнтів, не дивлячись на те, щоб батьки могли не допомагали нам в цьому, щоб ми були забезпечені. У мене просто мрія, щоб наше відділення інтенсивної терапії новонароджених, відділення постінтенсивного догляду лише вкладало свої професійні знання і не думало про те, де взяти той чи інший препарат, чи де взяти якісь розхідні матеріали для того, щоб пролікувати цю дитину. Власне, як я зрозуміла, є 2 етапи виходжування діток. Так? От розкажіть про кожен з них. Так, після народження практично всі дітки маловагових категорій, вони потрапляють в відділення інтенсивної терапії новонароджених. Це відділення надзвичайно складне, відділення, яке потребує проведення респіраторної підтримки, відділення, де відбувається стабілізація стану дитини, відділення, де починається ентеральне харчування дитини. Тобто це надскладний етап, і в нашому закладі ми намагаємось, як тільки стан дитини дозволяє перевести дитинку на сумісне перебування з мамою і продовжити лікування вже з мамою, ну, це все ж таки більш-менш стабільні діти. Ми їх переводимо в відділення постінтенсивного догляду, і там вже вони разом з мамою в палатах продовжують лікування. Буває, що деколи респіраторна підтримка продовжується і в нас, але це не інвазивна респіраторна підтримка, і ми також навчаємо маму. Вони самі роблять і годують через зонд дітей, вони міняють памперси. Ми намагаємося впровадити і на першому, і на другому в цих відділеннях ми намагаємося впровадити метод кінгуру. До речі, розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, метод кунг-фу – це надзвичайно такий простий, дешевий і ефективний метод виходжування новонароджених. Він полягає в тому, що дитинка розполагається на грудях матері і відбувається тілесний контакт шкіри до шкіри. В нас є спеціальні майки з такими, як сумочками, як в кінгуру сумка по такому типу, де розташовується дитинка. Вони, майки ці різні за розміром. Мами можуть ходити в цих майках, і дітки будуть в них на груді знаходитись. Вони можуть, у нас є спеціальна кімната, де вони можуть спілкуватися між собою, тому що це дуже важливо, що крім того положення лежачі, ще вертикалізація відбувається дитинки. І крім того, що вона чує голос мами, вона ще чує інші голоси, коли мама спілкується з іншою мамою. Чим це хорошо? По-перше, це колонізація флорою мами. По-друге, це підтримка температурного режиму, це відрегулювання терморегуляції, такі от трошки тавтологія в мене вийшла. Потім це дуже впливає на грудне вигодовування, тому що майже от ми як почали більше впроваджувати, більш наполягати на тому, щоб мами метод кінгуру все ж таки дотримувались цього методу, набагато більше жінок почало годувати грудним молоком. Потім дитинка відчуває запах, відчуває серцебиття матері, тобто вона відчуває все те, що відчувала внутрішньоутробно, ті звуки. І це теж сприяє її спокою, і ці дітки швидше починають смоктати груди, ці дітки швидше набирають масу, тобто ми можемо таким чином, ще раз хочу сказати, абсолютно безкоштовно, не вкладаючи додатково ніяких коштів, можемо виходжувати дітей більш ефективно. А яким чином відбувається вигодовування цих діток, так от тих, хто перебуває безпосередньо в реанімації, от як їх годують? Ми намагаємось годувати грудним стідженим молоком. Тобто маму після пологів все ж таки стимулюємо до того, щоб вона стіджувала. Тим більше, що в перші години перебування, в залежності від стану дитини, буває так, що коли дитина нестабільна, ми і цей момент початку ентерального харчування відкладаємо, починаємо харчувати трошки пізніше дитину. Цей період вона харчується парентерально. Якщо дитина відносно стабільна і ми можемо розпочати грудне годування дитини, ми намагаємося годувати грудним стідженим молоком. І потім вже в нашому відділенні продовжуємо цю практику. І навіть якщо в нас виписуються дітки, які вигодовуються грудним молоком, але стідженим грудним молоком, це все одно вважається грудним способом вигодовування саме до цієї когорти дітей відносно до передчасно народжених дітей. Найменших діток найважче виходжувати, чи все-таки залежить звичайно, від особливостей організму? Ні, звичайно. Чим менша дитина, чим менше термін гестації, тим важчий стан, тим більше зусиль потрібно прикласти, щоб цю дитину виходити однозначно. Яке у вас сьогодні забезпечення? Так, я маю на увазі от як медикаментозно, так і обладнання. Чого не вистачає? Не дивлячись, незважаючи на те, що наше відділення і наш заклад є єдиним закладом третього рівня, і він був відкритий в рамках національного проєкту «Нове життя», і закупівлею обладнання в відділенні інтенсивної терапії опікувався фонд Віктора Підчука. В нас там цей проєкт «Колиски надій», він в нас є в закладі. Обладнання 6 років назад в нас було найкращим в області. Ну, напевно, і зараз воно є одним з найкращих, але за ці 6 років, звичайно, відбулася амортизація. Якийсь ресурс виробили і апарати ШВЛ, і лампи фототерапії. Хочу сказати, між іншим, що ми співпрацюємо з благодійними фондами, які нам допомагають в придбанні обладнання. Це і благодійний фонд «Свічадо», і благодійний фонд «Заради життя», і Українська біржа благодійності. Тобто ми періодично отримуємо від них
підтримку, але, звичайно, там дуже багато бажаючих і не такі в них можливості. Не вистачає в нас апаратів неінвазивної вентиляції легень, яка зараз є дуже актуальним, є цей метод виходжування, йому надається перевага, і цього наш заклад потребує дуже і дуже. Потім наші кювези вже працюють достатньо довго. Наші столи, відкриті реанімаційні системи вже також. В нас бракує слідкуючої апаратури. В нас немає, не вистачає, у нас ми пульсоксиметр носимо з собою з одного пологового зала з іншим, щоб коли особливо народжується передчасна дитина народжується. Потім... А витрати на медикаменти, це все-таки лягає на плечі батьків, так? Чи є щось? Частково, на жаль, лягає на плечі батьків. І витрати на медикаменти, і витрати на розхідні матеріали. Хоча є позиції, які повністю закриває держава. Наприклад, препарати сурфактанту, препарати кофеїна цитрату, тобто це препарати для лікування дихальних розладів, вони йдуть повністю, на даний момент вони йдуть повністю з державного бюджету і частково закуповуються нашим обласним бюджетом. Але бюджет все одно такий, який хочеться трошки більше, да, не завжди вистачає цих препаратів, тому що бувають періоди, коли поставки ще не відбулися, і тому деколи ми потребуємо більше, ніж маємо. Медикаментозно по всіх закладах якась частина покривається, але деякі препарати, на жаль, купують батьки. Не можу не запитати вас так про вакцинацію таких діток. От як відбувається? В них якийсь є свій особливий календар щеплень? Їм можна щеплюватись, коли вони зовсім маленькі? От взагалі, як це відбувається в таких поспішайках? Ой, дуже гарне запитання, тому що вакцинація зараз – це є надзвичайно актуальне питання. Ми всі знаємо про проблеми, які є в нашій країні з вакцинацією. Так, в них є особливості, але їх щепити обов'язково потрібно, і навіть їх вони потребують ще більш ранньої вакцинації, тому що уразливі вони є. Їхня імунна система і імунна відповідь є не зовсім така, як у доношених діток. І тому, звичайно, вони легше захворівають і хворіють важче. Тому вакцинувати їх особливо потрібно. І хочу сказати, що зараз в суспільстві, от особливо, принаймні, наші мами дуже рідко відмовляються від вакцинації. Ми розпочинаємо вакцинацію з щеплення проти гепатита Б. Певній частині ми робимо вакцинацію проти туберкульозу. Там просто є покази, там має бути певна маса, тому якщо дитина виписується від нас з меншою масою, ніж дозволяє проведення щеплення, тоді, звичайно, ми відкладаємо щеплення до досягнення дитиною маси 2,5 кг, наприклад, для щеплення проти туберкульозу. Але ці щеплення обов'язково потрібно робити. Навіть ці діти вимагають ще додаткових щеплень, проти яких немає в нашому календарі, але вони є рекомендованими. Це щеплення проти ротовірусної інфекції, це щеплення проти пневмококової інфекції. Коли в батьків є можливість, то ми це все їм пояснюємо. Я думаю, що вони на дільницях, вони не відмовляються від щеплень, і ці діти обов'язково повинні бути вакциновані. Ну і наостанок, ваші побажання, так, тим або поради тим, хто планує і хоче стати батьками. Вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, займатися спортом, планувати вагітність, відвідувати в першу чергу всі молоді люди мають заключити договір з сімейним лікарем, щоб слідкувати за станом свого здоров'я. І кожна вагітність, те, що я говорила, має бути бажаною, плановою і дотримуватись рекомендацій лікарських. Я вам дякую, що ви завітали до нас у студію. А я нагадую, що ми сьогодні говорили про передчасно народжених діток. І гостею нашої студії була завідувачка відділення постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру Вікторія Олексюк. Я ж з вами прощаюсь, побачимось.